Він створив стільки арт-об'єктів в Україні, що перестав їх рахувати. Його унікальні мурали можна побачити на Київщині, у Львові та Житомирі. Завдяки вуличному мистецтву французький художник Крістіан Гемі підтримує українців у важкі часи і розповідає світові правду про військову агресію Росії. Перший його стінопис із зображенням маленької українки в синьо-жовтих кольорах з'явився в Парижі на початку березня 2022 року. Саме ця робота привела його до України. Нині твори митця представлені у виставковому центрі Національного музею історії війни. Коли ми організовували цю виставку, домовилися, що вона буде присвячена пам'яті загиблих захисників України. І ми обирали героїв з різними долями. Це були чоловіки та жінки, солдати та командири. І таким чином виставка мала бути присвячена саме їхній пам'яті та відзеркалювати їхню історію. Паризький художник більше відомий у світі під псевдонімом Сі-215. Фірмовий знак митця – це куби з цифрами та літерою Сі, що присутній на всіх його роботах. Частину малюнків автор створив на артефактах війни, зібраних представниками музею на звільнених від росіян територіях. Це 10 героїв України, і це також численні його малюнки на інших об'єктах. На імпровізованому блокпості, на кришках від ящиків боєприпасів, які залишаться у нашій колекції довічно. І, я думаю, дуже образно і глибоко представлять сьогоднішню війну майбутнім поколінням. Серед творчих робіт митця – портрет Вадима Зеленюка, майора загону спеціального призначення «Омега». Він був добрим, мужнім, вольовим і дуже любив спорт, розповідає мама воїна. Завжди усміхнений та життєрадісний. Однак ворожий уламок мінометного снаряду під Авдіївкою обірвав життя героя України. Дивлячись на портрет, я бачу, звичайно, що тут війна зробила свою справу. Той же Вадим, та ж моя мила дитина, але з поглядом серйозним, відповідальним, рішучим і мужнім. Таким, який повинен бути у воїна-героя. Ми завдячуємо художнику за такий шедевр, за таку працю, за його бажання підтримати нас, українців, і наблизити День перемоги. Від перших днів пішов добровольцем на війну медик Григорій Цехмістренко, громадянин Канади, українець за походженням. Він був справжнім патріотом, пригадує його тітка Наталія. Міг спокійно жити в Канаді і насолоджуватися життям, але приїхав захищати Україну від російських окупантів. 15 січня 2023 року героя не стало, він загинув у бою під Бахмутом, прикривши своїм тілом двох поранених побратимів. Те, що зберігається пам'ять про таких людей, це надзвичайно важливо. Тому що молоде покоління, яке підростає, повинно знати своїх героїв. Справжніх, мужніх. І сьогоднішній день показав, що ми шануємо їх. Вічна їм пам'ять. Доземний уклін. І вони завжди в наших серцях. На згадку від Крістіана Гемі рідні загиблих бійців отримали їхні портрети. В Україні вуличний митець залишає графіті на знищеній ворожій техніці, зруйнованих будівлях, а також на предметах, які знаходить на руїнах. На одному з муралів художник намалював свого сина Габіна в українській вишиванці. Всі діти однакові, вони мають жити під мирним небом і будувати щасливе майбутнє, відзначає Гемі. Я не є політиком чи представником якоїсь установи. Я не дуже заможна людина, звичайний громадянин, просто людина. Але я хочу зробити для України те, що мені до снаги. У планах художника намалювати ще кілька портретів загиблих українських воїнів у Бородянці, аби показати цих мужніх людей мешканцям та гостям міста. І нагадати, якою ціною дається свобода та незалежність українцям.